Ну так, да, ви все поняли, да? Записуйте. До речі, згідно з дослідженням Міністерства фінансів і всього остального. Все, останній раз. Все, Макс, якщо що, ти бах по щочам, а я погнав. Давай. Все, що... Що? Мілітірує. Да? Ну все, поїхали. Хліб усьому голова, так стверджують українські традиції. Але ті, хто тренуються і слідкують за правильним харчуванням, вважають, що хліб їсти не можна. Сьогодні ми про це поговоримо. Всім привіт, мене звати Віталій Андрійчук і це наша програма «Годуй тіло». Поїхали. Зазвичай під час вибору хліба є основна дилема – білий чи чорний. Я насправді рекомендую від білого взагалі відмовитися. А вибираємо чорний, темні сорти. Ось так виглядає борошно. Біле, красиве. Але насправді після обробки в такому борошні дуже мало корисних речовин. Для такого борошна використовують лише серцевини зерна. А найкорисніше – це висівки. Не потрапляють сюди. Оскільки білий хліб роблять саме з цього, тому користі там не дуже багато. Інша справа – це темні сорти та хліб з висівками. До речі, згідно з досліджень Ізраїльського Міністерства охорони здоров'я, вживання хлібу з цільнозернового борошна зменшує ризик таких хвороб. Ракові пухлини шлунково-кишкового тракту на 22%, серцево-судинні захворювання на 25%, підвищення тиску на 21%, смертність від інфаркту на 31% і загальні хвороби на 26%. Те, що білий хліб, як ви розумієте, користі мало. А ось і наш варіант. Ось такий хліб – це є висівковий, це той, в якому збережені висівки. А це і є гречаний хліб, тобто він зроблений з борошна гречки. Хоча іноді бувають винятки. Ось подивіться, цей хліб на вигляд ніби білий, але насправді він виготовлений з кукурудзяного борошна. Воно теж є досить корисним і його можна вживати. Отже, давайте підсумуємо. Найкращий вибір хліба з цільнозернового, вівсяного, гречаного, кукурудзяного чи ляного борошна. З дитинства нас навчали, що потрібно їсти все з хлібом, але насправді це не є так сильно корисно. Я рекомендую хліб їсти в першій половині дня. Це може бути обід або сніданок. Так як ми вже знаємо і з вами про це говорили, в другій половині дня вуглеводи для нашого організму не є корисними. Неодноразово зустрічав таку думку, що хлібці – це є виняток і їх можна їсти навіть після обіду. Але насправді це не так. Якщо подивитися у склад хлібців, то за калорійності вони нічим не будуть відрізнятися від звичайного хліба. І енергетична цінність в вуглеводах буде однаковою. Отож, не потрібно боятися хлібу, просто треба підходити правильно до його вибору. А з вами був Віталій Андрійчук. Слідкуйте за своїм харчуванням, вибирайте правильні продукти. До наступних зустрічей!